Вітаю! З вами телеканал «Відкритий». Сердечного тепла та родинного затишку вам бажають Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події четверга на цю годину – далі у випуску. В'їхав у людей. 22 грудня десь о 18-й у Дніпрі на вулиці Паніках і зіткнулись БМВ та Субару. Внаслідок удару Субару відкинуло на зупинку громадського транспорту, де стояли люди. Постраждали двоє – 32-річний чоловік та 68-річна жінка. Їх ушпиталили до 16-ї лікарні. За фактом ДТП слідчі розпочали досудове розслідування. Винуватцю аварії може загрожувати до 3 років ув'язнення, у постраждалих – травми ніг. Не обійшлося без постраждалих під час аварії на лівому березі Дніпра. Аварія сталася на перетині проспекту Слобожанського та вулиці Воронезької. Hyundai служби таксі врізався в ланос, який рухався головною у бік центру. Травми отримали дві жінки. Одну швидка доправила до 6-ї лікарні Дніпра, інша від госпіталізації відмовилась. Нещасливим виявився і сьогоднішній ранок на проспекті Перемоги. Там о 10-й зіткнулися дві автівки. Один з водіїв чи то не дотримався дистанції, чи то невчасно загальмував і в'їхав у легковик, що стояв попереду та пропускав потік машин на кільці. У Дніпрі викрили псевдопрезидента та оголосили йому про підозру. Про це повідомляють у прес-службі СБУ у Дніпропетровській області. Чоловіка спіймали на гарячому, коли той закликав повалити конституційний лад України. Підозрюваний, зазначають у СБУ, навіть створив тіньовий уряд та призначив прем'єра, голову Верховної Ради і керівників різних відомств. Однодумців зловмисник шукав у лавах Всеукраїнського національного конгресу. Самозванець також намагався залучатися підтримкою ветеранів АТО. У ході обшуку, проведеного за адресою мешкання зловмисника, вилучено печатки і бланки фейкових псевдоутворень, комп'ютерна техніка та мобільні телефони із доказами протиправної діяльності, фейкові розпорядження самопроголошених органів влади та дипломатичні паспорти високопосадовців. Наразі лідеру псевдонародовладдя слідчими СБУ оголошено про підозру за статтею 109 «Дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади Кримінального кодексу України». Практично 60 мільйонів гривень коштувала державі службова недбалість двох митників Дніпропетровщини. За даними слідства, митники неправильно оформили майже сотню залізничних вагонів та дві вантажівки з газовим конденсатом, ввезених в Україну. Вони пропустили товар без сплати акцизного податку. Наразі вирішується питання щодо обрання двом державним інспекторам одного з митних постів Дніпровської митниці запобіжного заходу. Триває досудове розслідування. Вилучили в мисливців майже 200 рушниць та склали понад 200 протоколів за браконьєрство і порушення реєстрації зброї. Такі дані наводять представники Нацполіції в області за результатами рейдів. Сезон полювання на Дніпропетровщині у розпалі. Проте, аби вийти на пернату дичину і хутрового звіра, мисливцям треба дотримуватись певних правил, мати при собі дозвіл на зберігання зброї, посвідчення мисливця і щорічну контрольну картку від стрілу тварин. Якщо при перевірці документів громадянин не заповнив картку і в ній не відзначені добуті, скажімо, там, трофеї, то вказаний факт може свідчити про браконьєрство. Мета проведення рядових заходів – це забезпечення громадянами правил перевезення, зберігання зброї, дотримання останніми правил перереєстрації зброї. А безпосередньо на самих мисливських угіддях – це дотримання останніми мисливцями правил порядку проведення полювання. Морози та перший сніг витримали. Це про відремонтовані трамвайні колії на перетині вулиць Робоча та Криворізька у Дніпрі. Два місяці тому полотно оновили, адже було багато нарікань від водіїв про поганий стан переїзду. Замінили 130 метрів шляху, уклали бруківку та залізобетонні плити. Загалом у місті цьогоріч вже замінили 16 трамвайних переїздів. У планах на 2022 ремонт полотна першого трамвая, ділянок на перехресті вулиць Криворізька та Макарова і Макарова та Титова, кажуть у КП «Дніпровський електротранспорт». Для удобства автомобілістів трамвайний путь був уложений в широкополосній плиті
Был применен прогрессивный европейский бесшеечный рельс. Было заменено порядка 130 метров трамвайного пути. Это 46 метров на самом перекрестке, а также остальное это примыкание. Межпутное пространство было уложено камнем. И вот сегодня мы посмотрели, что прошли морозы, два месяца интенсивной эксплуатации, просадки нету, путь в отличном состоянии. В рамках капитальной реконструкции меняется полностью все, то есть полностью сменяется верхнее строение пути, убирается балласт, разрабатывается так называемый желоб, после чего подсыпается нижний слой верхнего строения пути, устанавливаются широкоблёстные плиты, если это плиты, после чего туда монтируются новые рельсы. Штучна чи жива? Ось у чому питання. Напередодні Нового року щоразу постає питання, яку ялинку обрати. Одні не уявляють свята без аромату хвої, інші віддають перевагу ялинці штучній. Мовляв, вона і природі менше шкодить, і служитиме довше. Тож, яку ялинку обрати та скільки коштує цьогоріч новорічна красуня, дізнавалася Марія Требушенко. Штучна ялинка краще за живу. У цьому переконана дніпрянка Олена. Жінка має власну ялинкову крамницю та добре знається на штучних деревах. Каже, така красуня гарна, зручна, до того ж ліс залишається неушкодженим. Іскусственні ялинки, вони мають більш правильну форму, вони не осипаються, прості в зборі. Також це вложення на багато років вперед. И, например, вот такие, как здесь, искусственные елочки имеют в себе встроенную гирлянду, что значительно упрощает их украшение. Штучна ялинка може стати прикрасою у селі щонайменше на 10 років. Проте за умови, що вона виготовлена з якісних матеріалів. Тому, аби дерево радувало вас якнайдовше, на якості економити не варто, радять фахівці. Якщо ми говоримо у європейському производителі, то це буде ціна від 12 тисяч гривень і вище. Тобто все залежить від розміру ялинки, також від кількості встроєних LED-огоньків підсвітки. Якщо ми говоримо об українських виробниках, я знаю, що це від 2 тисяч, там от далі. Аби обрати якісну штучну ялинку, варто звертати увагу на голки. Вони мають добре тримати форму та не обсипатися при дотику. А гілочки повинні надійно кріпитися до стовбура, при цьому зберігаючи гнучкість і рухливість. В первую очередь это, естественно, ножка, потому что очень часто бывают некачественные материалы использованы, и такая елка простоит у вас там год-два, особенно если неправильно используется, либо, не дай бог, наступите. Второй момент – это, естественно, материал, с которого сделан, потому что бывает некачественный пластик. А от дніпрянка Валентина зустрічає Новий рік лише із живою ялинкою. Для неї це сімейна традиція. Это запах, это все детство мое ставили родители мои, живые, большие, красивые елки. Вот. Ну, не знаю, я считаю, просто искусственные елки как-то, да, они красивые, но все равно не то. Те, що ялинки та сосни, які напередодні свят з'являються на ринках, рубають у лісі – міф, заспокоюють лісничі. Сосни вирощують на спеціальних плантаціях для продажу. Зокрема, у лісгоспах Дніпропетровщини зростає майже 70 тисяч дерев. Ялинки, вирощені легально, мають спеціальне маркування. Всі ялинки в Україні повинні мати бірки і штампики внизу на зрубаному місці, ну там краскою. Люба бірка заводиться, якщо є в телефон, там що, стріх-код, там все показано, звідки ялинка зрубана. Ціна на хвойні красуні, кажуть продавці, суттєво не змінилася. Цьогоріч сосну можна придбати від 300 до 900 гривень, в залежності від розміру та пишності. Все залежить від сорту ялинки, тобто якби різні сорти стоять по-різному. Двухметровая, если простая елка, там будет стоить в пределах 450-500, да, там в таком плане. Если это стриженная сосна, то это там будет 800-900. Если это крымская, то у крымки тоже там 700. А от ялинка обійдеться суттєво дорожче, бо ці новорічні красуні переважно імпортні – з Данії, Голландії та Польщі. Є карпатські такі, є голландські. Голландські – від 1500 і вище, а карпатські – від 800 і вище. Якщо така ціна зависока, а прикрасити оселю все ж хочеться, дерево можна придбати в лісовому господарстві. Зокрема, це росте кримська сосна, так називаємо,
сосна палаца, щоб правильніше називати її, ну, кримська, всі говорять. До 2 метрів, від метра до 2, 260 гривень. Альтернативний варіант – ялинки в горщиках. Вартість її від 400 до 2 тисяч гривень. Потім дерево можна висадити у дворі або біля будинку. Проте не поспішайте виносити ялинку на вулицю після свят. Дереву треба адаптуватися. Тож спочатку помістіть його на балконі і лише за тиждень виносьте на вулицю. Марія Трибушенко, Сергій Макаров та Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий». На цю годину в мене все. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, а сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим та на все добре!